Я запрошую до виступу народного депутата від фракції «Слуга народу» Артем Дмитрук разом з директором громадської організації «Біла стрічка» Альона Шапорковою. Та, будь ласка, представте своїх гостей ще. Доброго дня. Мене звати Альона, я директор громадської організації «Біла стрічка» в Україні. Зі мною зараз знаходяться представники громадської організації «Біла стрічка» в Україні, які активно підтримують нашу організацію та допомагають у заходах. Сьогодні у Верховній Раді України проходить виставка картин Алли Горської, присвячена до Міжнародного дня «Білої стрічки» в Україні, який щорічно відмічається 25 листопада кожного року. Сьогодні було офіційне відкриття, на якому були депутати, представники посольства та медійні люди. Зараз я хочу передати слово нашому почесному амбасадору «Білої стрічки», який нас дуже підтримав та присутній на наших усіх заходах і піклується про жінок, дітей. Це Артем Дмитрук. Артем, будь ласка, слово. Так, дякую. Сьогодні дуже важливо, що тема домашнього насилля, саме тема, якою опікується «Біла стрічка», це організація, яка вже є 28 років, і вона підіймає ці питання. До цієї організації долучаються політики, публічні особи, адвокати, бізнесмени, правоохоронні органи. Сьогодні у нас є дуже страшна статистика, коли кожна друга та третя жінка страждає від психологічного, фізичного чи сексуального насилля у сім'ї. Ця організація, її суть полягає в першу чергу в популяризації того, щоб люди знали, що про це не треба мовчати. Тобто це сміття треба виносити із своєї сім'ї. У нас, у кожного із нас є знайомі, у яких може відбуватися така ситуація. Ми повинні говорити їм, що ця ситуація ненормальна і про це треба говорити. І таким чином, якщо ми в першу чергу будемо робити популяризацію цієї ситуації, говорити про те, що насилля у сім'ї – це недопустимо, ми зможемо таким чином зменшити кількість таких випадків. Я же, в свою чергу, як депутат Верховної Ради України, член Комітету з правоохоронної діяльності, буду підтримувати усі законодавчі ініціативи, щоб налагодити ситуацію в законодавчому рівні і щоб люди, які застосовують насилля до жінок чи дітей, були відповідно покарані. Дякую. Дякую, Артеме. А я ще хочу додати, що ми в свою чергу будемо допомагати жінкам, сім'ям, будемо надавати психологічну допомогу, юридичну допомогу всім охочим та маємо дуже гарні програми на наступні роки, які ми намагаємося втілити у життя. І я сподіваюся, що найближчий час ми це зробимо і кількість домашнього насилля значно зменшиться. Дякую вам. Дякую, брифінг завершено.